Бидзон лаєн ще тіз биткоть дар. Єн кіріш, шок тіз бочни пішалліз і мунно. Кін муна сулиш міра, аджену шон діторок. Лептену щур пом нас, і будміра вайну прок. І медоч жребі предок кескіра свилен чапкіса. Кін мошаріш мір шон дітак. Волиш мірин коджі дух хезла. І воліщі жімзони ще тікла колись медоч мунна. Thank you.
Ніс оше сордіну, бобитну, і пімут муфтен сіяму ніс, орчинку міска, сіяшон дичень торок боштіс, німішу ворсла дава кулю, і крепит борди звлом, ваїс вилишмі роси, і стан вилишмі розданням, шон ді векке жилось містем, значит, кис кола син лоас, чапкам жребі віка вища. И сижим вон и щетик, вилищ мунас, будмирот, ветлетно. Эм пом ваши ланкывлен, эм народ без ланприданно, куть зарян сотче парно, куть кмырын шон де сотче, сич и вырмас морт, туй великой, быдлун ветлетно.